Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні відповідь на часте запитання, які нам задають наші клієнти регулярно кожної осені зими. Як обрати сучкоріз? Я ось тут зібрав декілька сучкорізів різних виробників для того, щоб показати на взірцях, в чому різниця і за яким принципом потрібно обирати. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Не прив'язуємося зараз тут до конкретних виробників і до конкретних моделей. На загал в усіх провідних виробників Felco, ARS, Льове, Stafor, Baho є чимось схожі моделі, які плюс-мінус можна одним другим заміняти. Зараз ми говоримо про принцип. Перш за все, для того, щоб обрати правильно сучкоріз, нам треба визначитись, що саме і в яких умовах ми будемо обрізати. Якщо це є обрізка відносно недалеко відносно себе, наприклад, ми працюємо на драбині, на платформі, тобто ми обрізаємо на дистанції до метра від себе, краще обрати сучкоріз з коротшими ручками, тобто до 60, до 70 см. Чому? Тому що розкриваючи сучкоріз з короткими ручками, ось це є 50-ка, якщо не помиляюсь, 50 см. Розкриваючи сучкоріз перед собою з короткими ручками, нам не потрібно дуже широко розводити лікті і дуже широко розводити кисті. При тому, коли ми робимо стискання, закриття сучкоріза, ми тиснемо закритою рукою, тобто зігнутою рукою всередину до себе. І закриваємо сучкоріз зусиллям усієї руки, в тому числі і плечима. Якщо ми візьмемо довгий сучкоріз, це 80-ка, розкриємо його на повне розкриття, будемо обрізати грубу гілку, в мене кисті вже знаходяться ширше ліктів. Відповідно, в цьому випадку дуже великі зусилля в мене якраз докладається в цій частині передпліччя. Тобто це некомфортно дуже. От ми починаємо різати, коли вже долоні сходяться, кисті сходяться глибше ліктів, цей рух значно міцніший, значно надійніший і значно комфортніший для людини. Така ергономіка людини. Відповідно, якщо немає необхідності різати дуже далеко відносно себе, обирати сучкоріз з дуже довгими ручками недоцільно. З ним працювати буде важче. Наступне. Треба зрозуміти, чи ми будемо обрізати якісь дуже грубі гілки в більшості випадків, гілки 35-45 мм, припустимо. Тобто, де необхідно великі зусилля, великий важіль, довга ручка і великий важіль. Чи ми будемо обрізати відносно невеликі гілки і в великих кількостях, в вузьких місцях.2 вирізати пагони, старі пагони з куща лохини. Як правило, там товщина такого пагона 2 см, 2,5 см. Або проріджувати якісь інші кущі, вирізати малину, наприклад. Для таких задач сучкоріз працює, по великому рахунку, як секатор. Не потрібно великі діаметри обрізати, не потрібно великі зусилля докладати. А необхідно залізти десь в кущ, в крону, в вузьке місце, де сучкоріз з широкою головою просто не зможе розкритися і нормально захопити ту гілку. І ось тут 2 сучкорізи. Приклад якраз з вузькою головою. Ось цей. Зверніть увагу, що довжина лез в них практично однакова. Але верхній сучкоріз має вущу голову, а нижній сучкоріз має дуже широку голову. Відповідно, якщо ми розкриємо цей сучкоріз, щоб обрізати, припустимо, 2 см, ось тут поставити 2 см, зверніть увагу, яке розкриття. І ось цей сучкоріз ми відкриємо на 2 см. І от що ми маємо. От один з другим. Наскільки сучкоріз з вузькою головою при розкритті є вущим. Відповідно, якщо це є кущ, якщо це є дерево, на якому не дуже грубі гілки, знову ж таки, краще обрати вузьку голову. Нею буде зручніше, комфортніше працювати в якомусь вузькому місці, де потрібно залазити. В загальному в Європі
Люди працюють на платформах, ніколи не працюють з витягнутими руками над головою, так як це в Україні прийнято. І в Європі люди не обрізають сучкорізами дуже грубі гілки. І, як правило, в Європі традиційні сучкорізи в садах це є 60 см, і дуже часто це 60 см саме з вузькою головою. Людина в Європі, обрізчик, працює наступним чином. Я більшу частину роботи обрізаю секатором. Рідше я використовую сучкоріз, обрізаючи грубі гілки. Якщо мені потрібно обрізати дуже грубу гілку, я використовую пилку. Ось така голова широка, з великим вигином леза, таким специфічним, бачите, не є типово під один радіус, а радіус тут змінний. І з масивним таким вигином, така широка голова, вона використовується для того, щоб обрізати грубші гілки. Така голова за рахунок цього вигину створює так званий втягуючий ефект, який вкручує гілку всередину контрлеза, не дозволяє вислизнути її. І краще, легше проводить обрізку грубої гілки. Але мінус такої голови – це є її розмір, габарити і її вага. Тобто більше металу важче. Оцей сучкоріз 65 см. Це по великому рахунку універсальний сучкоріз для роботи в саду. Якщо необхідно різати гілки далі відносно себе, тобто на дистанції більше ніж метр, це або під ногами, щоб не згинатись, або десь високо над головою, наприклад, верхній ярус крони. В такому випадку доцільніше обрати сучкорізи з довшими ручками. І от в асортименті різних виробників є різні довжини, так як от Felco тут далі 70-й сучкоріз, 70 см, 80-й, 90-й. Тобто вже дуже довгий сучкоріз. Якщо я його відкриваю, то, от бачите, при захопленні максимального розміру, тобто гілки 45 мм, ричаг в мене великий, обрізати то я можу, але стискати мені буде важко, тому що в мене дуже широко розведені руки. Це не ергономічно для людини. Ще є сучкорізи навіть метрові. У Льова, наприклад, є моделі з ковадилцем метрової довжини. У Staffora є сучкорізи метрової довжини, в тому числі обвідні. Теж з двома різними типами голів, наприклад, в Staffora є, з дуже довгими ручками, з метровими ручками. Такі сучкорізи, як Льова соті, такі, як Staffora, оці 100 сантиметрові, перепрошую, використовуються як секатори. Тобто, як секатори на дистанції. Тобто, людина ось так от тягнеться, десь там і обрізає гілочку, яка має 10 мм довжиною. Але зато високо над головою. В цивілізованому світі для таких робіт придумали висоторізи, придумали секатори на штангах, придумали сучкорізи на штангах спеціальні, придумали платформи переїзні, щоб не ходити ось так от з піднятими руками і використовувати великий сучкоріз як секатор. Але тим не менше, такі, на жаль, традиції в Україні не зовсім раціональні, зато дешеві. Отже, якщо потрібно відрізати далеко відносно себе, використовуються довгі сучкорізи. Якщо необхідно обрізати дуже грубі гілки, теж використовуються довгі сучкорізи, щоб збільшити цей важіль, але, повірте, обрізати грубу гілку сучкорізом, який має довжину 70 см, значно легше, ніж сучкорізом з такою самою головою, який має довжину метр. На нього вже треба вішатись буде. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримаєте гарантовану знижку 5% за промокодом 2025. Якщо обрізаємо виключно зимою, виключно тверде щось і грубі гілки, є сенс звертати увагу на сучкорізи з ковадилцями. Вони не є універсальні. Тобто для зелених операцій вони не дуже підходять, вони зажовують. Для обрізки м'якої деревини теж не підходять. От для обрізки сухої деревини вони підходять якраз цілком добре. Теж в асортименті різних виробників є. Тут в даному випадку мені попалася Льова під руку, показуємо їх. Є двох типів голови з прямою головою і прямим лезом, і з вигнутою головою і з вигнутим лезом. Якщо говорити про сучкоріз як секатор,
і потрібно високо обрізати, я би взяв оцей. Прямим лезом легше цілитись і ловити ту гілку, ніж зігнутим лезом. Натомість грубі гілки такими контрлезами обрізати важче. У стафора, наприклад, є моделі, в яких леза є ще довші, ось такі прямі, і ще вуща голова. Тобто якраз нею можна залазити в вузькі місця дуже. Тобто асортимент сучкорізів з ковадилцем, наприклад, той самий стафор має більше. Тобто там ще вузька голова, широка голова з прямим ковадилцем, наприклад. Ось. І вигнуте ковадильце, вигнуте лезо. Теж широка голова. Щоб обрізати грубу гілку, необхідно дуже широко розкривати цей сучкоріз. Обріже він її добре, але розкрити треба дуже широко. Це не зовсім комфортно. Тому, там, наприклад, якщо брати такого типу сучкорізи, то знову ж таки, я би обирав сучкоріз довжиною 60, 70, 80 см. Ну, це максимум, напевно. Більше я би не брав, тому що дуже довгі. Розкривати його, ось, обрізати гілку 45 мм, якраз на те, на що він розрахований, мені потрібно вже ось так широко розкривати руки. Повірте, ту саму гілку і ось такою шириною точно так само ви обріжете. Зусилля на сучкорізі вистачить, щоб це зробити. Ці сучкорізи можуть обрізати дуже грубі гілки, але на загал вони всі використовуються більше як середні сучкорізи для середньої обрізки, для середнього розміру. Тобто може обрізати і 50 мм, але типово вони використовуються для обрізки тих самих 30 і менше міліметрів. Ну і от окрема категорія сучкорізів, які мають різноманітні мультиплікатори. Знову ж таки, не зупиняємося на виробниках. Ось в даному випадку є ось такий сучкоріз. Бачите, як він широко розкривається. Те, про що я говорив, це незручно. Ось сюди гілка міліметрів 60 влізе, якщо не більше. Тобто виробник вказує, що цей сучкоріз до 55 чи до 60, я не знаю. Ну, діаметр розкриття в нього в загальному, давайте поміряємо, 60 мм діаметр, 50 мм, значить, він зазначає. І ось такого типу сучкорізи якраз вже нормально будуть обрізати ті гілки, не дивлячись на те, що розкриття дуже велике. Вони працюють не напряму зусиллям рук ось цих, які ми прикладаємо, а завдяки різним механізмам мультиплікації, цим речажним механізмом, там у Фелко вони по-іншому трохи зроблені, у стафора ще по-іншому, і у стафора в загальному там щось порядка 5-6 різних сучкорізів з різними мультиплікаторами, там обвідні, з ковадилцем і так далі, які дозволяють там в 2-2,5 рази полегшити закриття ручки, зусилля на руках відносно зусилля на лезі. І от якщо ви хочете обрізати саме грубі гілки, обрізати їх без зусиль, якихось особливо прикладених, то найкраще брати ось такого типу сучкорізи. Вони якраз призначені для важкої роботи. Не от ті, що попередні всі. Вони можуть обрізати грубі гілки. Але це буде важко робити. З цими сучкорізами це буде робити легко. Ну, от, відповідно, є ось такого типу мультиплікатори. Є от теж обвідний з іншого типу мультиплікатором. Тобто тут, зверніть увагу, як руків'я ходить відносно леза. І в них в усіх є дуже велике розкриття. Необхідний великий хід ручки, але по суті це виконати для людини легко. В 2-3 рази зменшується зусилля закриття, і от такими сучкорізами закриваєш, хоп, обрізав і все, навіть не помітив. Ну, це бестселер, один з найкращих сучкорізів в світі, напевно. Це невбиваємий сучкоріз з ковадилцем, зверніть увагу, з яким масивним лезом, з механізмом мультиплікації якраз. І він теж не є довгий, він десь 80 см, напевно, має. Так, він має 80 см по довжині. При цьому всьому він ріже гілки любого розміру, який тільки влізе всередину розкритого сучкорізу. Отже, вибираємо сучкоріз за тою роботою, яку ви плануєте виконувати. Не обирайте найбільші сучкорізи за довжиною. Не думайте, що більше важель легше працювати. Так не працює. Теж врахуйте, що довший сучкоріз – це більша вага. Цю вагу прийдеться носити в руках. Тому
Оптимально сучкорізи від 60 до 70-80 см. Ось, якщо вам потрібно трошки довше, ну, наприклад, щоб не згинатись, вирізати лохину, беремо метровий сучкоріз з вузькою головою і, не згинаючись, собі клацаємо. Але ми працюємо на розслаблених руках внизу. Якщо нам необхідно обрізати крону дуже високо, і ми не можемо придбати собі висоторіз, там спеціалізований, ми не можемо придбати секатор з подовженням, беремо тоді сучкоріз і тримаємо його на голові, над головою, використовуємо його як секатор. І наостанок хочу звернути увагу на теж один з принципів, за яким необхідно вибирати сучкоріз. Це стосується не тільки сучкорізів, це стосується будь-якого інструменту, будь-якої техніки. І в останні роки це стало максимально актуально в Україні. Через війну погіршилась логістика, зменшилась кількість компаній, які працюють з Україною, зменшилась кількість дистриб'юторів, кількість поставок в Україну. Відповідно, ми стикаємося з тим, що регулярно не вистачає якихось запчастин, якихось елементів для того, щоб обслужити інструмент клієнтів наших. Необхідно обирати той інструмент для своєї роботи, той бренд, той виробник, який представлений в Україні, бажано представлений давно, і має якихось офіційних представників, які забезпечують регулярні поставки від виробників до нас. Тому що, наприклад, Bajo – дуже старий бренд, відомий бренд, але дістати ручку на сучкоріз неможливо. Отак сталося, але з якоїсь причини виробник не виготовляє руків'я як змінну деталь. І в нас 3 клієнтів за останні 2 роки зверталися з тим, що треба ручку. Ми такі, вибачте, немає, тому що звертались на завод. Завод каже, немає такої змінної деталі, ми не виготовляємо. А в них ручка розбовтується там за деякий час, там не швидко, але там за 5 років розбовтується, з'являється люфт. Клієнт хоче її поміняти, такої можливості немає. Тобто лезо є, а руків'я немає. В даному випадку його і в Україні немає, і ніде немає. З іншими виробниками бувають ситуації, коли поставки відбуваються рідко, запасу на складах немає, якийсь елементарний болт загубився і все. А цей болт треба рік чекати. Некомфортна ситуація, тобто обираємо виробників, обираємо постачальників, продавців за брендом тих, які є в Україні, які представлені в Україні, змінні деталі до яких є в Україні. Щоб під час роботи, якщо щось стається, ви могли не просто отримати гарантію, а ще й досить швидко відремонтувати свій інструмент. Отже, придбати сучкорізи, обслужити їх, придбати змінні деталі до них. Світових лідерів, тобто це Felco, ARS, Льове, Bajo, Stafor, Alpen і тому подібні. Тобто перелік ви можете подивитися у нас на сайті. Ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором цих товарів на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!